боксера провели в останню путь. Сьогодні, 11 листопада, у Вінниці попрощалися з В'ячеславом Узілковим, який помер 9 листопада. Прощання зі спортсменом відбулося в одному з вінницьких поминальних центрів. Процесія розпочалася о 9:30 і тривала до 11:00, після чого був виїзд на поховання. На прощання з боксером прийшли його друзі, близькі та шанувальники. Залу прикрасили білими ліліями та червоними хризантемами, а також розмістили портретне фото В'ячеслава Узілкова. Рідні боксера приймають співчуття від тих, хто прийшов провести його в останню путь. На церемонію прощання з боксером прийшли його діти від екс-дружини Марини Боржемської – Роберт та Олівія, з якими в нього були доволі напружені стосунки. Також була й мама спортсмена, з якою Узілков багато років не спілкувався. Після церемонії прощання В'ячеслава Узілкова поховали на місцевому цвинтарі у Вінниці. Хочу нагадати, що боксеру було 45 років. Причина смерті наразі невідома, однак спортсмен мав серйозні проблеми зі здоров'ям. Наприкінці березня йому діагностували тромбу серця та аорти, а також гангрену ноги. Врешті боксерові зробили операцію на серці. Останні місяці свого життя він перебував у Вінниці, де відновлювався після хірургічного втручання. Висловлюю співчуття рідним та близьким.